Всім привіт! Всі ми мліємо, коли бачимо маленьких дитинчат різних тваринок. І неважливо, це кошенята, цуценята чи, можливо, якісь інші тваринки. Їх милі мордочки примусять посміхнутися навіть найсуворішу людину. Тож, влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо знайомство з наймилішими дитинчатами тварин з усієї планети. Дитинчатко бегемота. Спеціальної назви в нього немає, тому будемо просто кликати його бегемотик. Отже, новонароджені бегемотики важать усього лише 50 кілограмів, а виростають вони у дорослих тварин, вага яких може досягати аж 1800 кілограм. Вже через 5 хвилин після свого народження дитинчата можуть стати на власні ніжки, а наступного дня вони починають прогулюватися з мамою і пхати свої маленькі носи у все, що може зацікавити їх дитячу увагу. Дитинчата лінивця. Цих тварин всі звикли кликати лінивцями. І навіть маленькі дитинчата такі ж ліниві, як і їхні дорослі батьки. Цілих 9 місяців вони в прямому сенсі сидять на шиї своєї матері. Щоб бути точнішим, то на животі. Адже лінивці більшу частину свого життя проводять на деревині, висячи животом догори. Ці повільні малюки дуже товариські, тому ви могли б їх пестити, скільки вам заманеться. Мордочка цієї тварини влаштована так, що здається, ніби вона весь час посміхається. Дитинчата котячого лемура. Свою назву ці тваринки отримали через смугастий пухнастий хвіст. А ще вони вміють муркотіти та мявкати, наче справжні коти. З самого народження ці малюки сидять на маминій спині, ухопившись за хутро. Такий спосіб життя вони ведуть до 4 місяців, після чого стають самостійними і дуже полюбляють їсти фрукти, квіти та листя. Маленькі лемурчики дуже потішні та товариські тварини. Котячі лемури просто обожнюють сонце та із задоволенням насолоджуються його теплом. Тільки подивіться, в якій позиції маленькі тваринки приймають сонячні ванни. Здається, ніби вони медитують. А може вони й дійсно знаходяться у пошуках нірвани? Дитинча феника. Феники – це мініатюрні лиси з великими вухами. Дитинчата з самого народження дуже люблять ласку та ігри. Цим маленьким непосидам з самого народження хочеться гуляти і досліджувати все, що знаходиться довкола. А ці милі великі вушка насправді допомагають тваринці запобігти перегрівання. Ці лиси живуть сім'ями у норах, які викопують самостійно з безлічу ходів. А за малятами наглядає виключно самиця, не допускаючи до виховання батька. А той, в свою чергу, забезпечує родину смачною їжею. Цікаво те, що на сьогодні екзотичні тварини вдома не є такою рідкістю, і тримати феників стає дедалі популярнішим. Але обійдеться цей маленький хатній улюбленець дуже і дуже дорого. Міні-пік. Ці карликові декоративні свинки протягом усього життя виглядають наче маленькі поросятка. Саме ця особливість приваблює багатьох людей, і міні-піги стрімко завойовують серця мільйонів. Гадаємо, і ви не залишитеся байдужими до них. Незважаючи на свою мініатюрність, ці міні-хрюшки відносяться до всеядних тварин, які мають достатньо гарний апетит. Тому готуйте побільше їжі, щоб нагодувати цього милого гостя. А якщо ви відноситеся до тих людей, які просто обожнюють обіймати та тискати тваринок, радійте. Міні-піги просто не можуть прожити без ласки, але вона повинна бути приємною в першу чергу для них. Вони дуже люблять, коли їм чухають вушка, спину та бочки. Ну що ж, друзі, на сьогодні в нас все. До нових зустрічей!